советую какие-то ребята благовод, если секрет. Может быть на паровку, кого будет цікавить, там номер будет в описі. Будет звонить себе туда. Лучше я певно видна. Поет кумечку файну, не? Ну. Такая кубелка серьезно пошла. Лучше она певно по самому сердца. Не знаю точно. Це є тут осле такі, що двоє малих є. Зараз покажу ближче. Що малі? Це маленьке смішне. Що? Шість штук є. Це капець чоловік любитель. Що це має? Буйволи. Горшку, там ще якісь є коні, осли. Любіть фест. Цей малий прикольний деякий. Кучерявий. Я думаю, що будуть на продажу осли. Кого буде цікавити, номер там буде в описі. Можете дзвонити собі питати, що кого цікавить. Стіги. Що? Йдуть за мною всі. Що, малі? Це мама ця. Де? Всі йдуть, хто хоче. І малі, і великі. Де?
вся краса, капец. Кто це любит. Де двоє п'ють молоко. Ці малі класні п'ятки. Що? Слів у нас ще не було на каналі, тож перші будуть на каналі. Де всі вщут на одну мітку. Це мале. П'ять ходить за мною ручне. Що? Що? Такие ослики. Цього мам, так. А ти блок, певно, так. Там деяка стайні, дві стайні, буйвола стоять, корови, це сади деякі. Що ми? Файно, краса тут капець.
ці такі шоколадні, а ці такі сірі, свій. Троє таких, троє таких.